Оператори Сил спеціальних операцій України розвинули навички з володіння ще одним видом новітнього озброєння. Сучасний безпілотник Камікадзе, оснащений потужною вибухівкою, влетів прямо в танк рашистських окупантів, завдавши ординцям непоправних втрат. Увесь процес знищення рашистів зняла камера розташована на дроні-убивці. відповідне відео вперше публікується на широкий загал, але варто відзначити, що бойове застосування дронів камікадзе є сталою практикою для сил спеціальних операцій України під час війни з расистськими загарбниками.